Ну і ще раз поприветствуємо нашу студію Олег Ляшко. Олег Валерійович, добрий вечір. Вітаю. Ради приветствовать вас. Ну що, вас поздравляють з новим уже президентом, Олег Валерійович? Я думаю, що ви треба. Радуєтесь? Ці американці хай вирішують, чи вітати їх, чи не вітати. Це справа Америки. Нам, українці... Ну, може, вам сотрудничать, служите? Так, я сподіваюся, що на відміну від президента Обами, який за 8 років свого президентства жодного разу не знайшов можливості приїхати в Україну, президент Трамп знайде цю можливість, адже Україна – це велика країна, це стратегічна країна не лише для Європи, а для всього світу. І я переконаний, що президент Трамп знайде можливість приїхати в Україну, ми його вже запросили. Якщо не приїде до Порошенка, ну приїде тоді до мене. Коли мені розказують про те, що Трамп домовиться з Росією, скасує санкції, ще що-небудь, ну давайте не поспішати з висновками. Не треба ідеалізувати адміністрацію Обами. Хіба не президент Обама накладав вето на рішення про надання Україні зброї? Хіба не адміністрація Обами мляво реагувала, коли російські війська захопили Крим? Адміністрація Обами, країни, яка в 94-му році підписала Будапештський меморандум, де гарантували в обмін на здачу нами ядерної зброї, повагу до нашого суверенітету, давали гарантії недоторканності, гарантії підтримки. А потім, коли агресор Путін захопив наш Крим, адміністрація Обами не наважилась більше ні на що, аніж висловити обурення. А я б на місці президента Сполучених Штатів вивів би в Чорне море чи в Середземне свої лінкори, крейсери із зброєю. І поставив би, як колись Кеннеді Хрущову поставив ультиматум, або прибирає ядерні ракети з Куби, от я точно такий би ультиматум поставив Путіну, або твої зелені чоловічки, і ти прибираєшся з Криму, або ми будемо захищати Україну, яку ми гарантували, її незалежність і суверенітет. Тому що ми серйозна країна, ми Сполучені Штати, які тримаємо слово, ми взірець дотримання прав людини, поваги до міжнародного права, поваги до загальновизнаних кордонів. І Україна, яка повірила нам на слово, здавши третій ядерний потенціал, ми не можемо зрадити цю країну, ми не можемо залишити її на призволяще з агресії і пустих обурень, і нічого не значащих, ми робити не будемо, а ми будемо діяти конкретно, між глаз, отак прямо давати. І так, до речі, адміністрація Буша мала зробити в 2008 році, коли Путін напав на Грузію. На жаль, тоді все панькались, потім на Крим напали, потім далі Сирія. Це називається, із підручників історії, хто вчив історію, чи читав хоча б, це називається політика умиротворення агресора. Ця політика умиротворення агресора 20-го століття Гітлера привела до Другої світової війни, до десятки мільйонів жертв. Українці 10 мільйонів життів віддали за те, що Далладіє, Чемберлен і інші лідери тогочасної Європи хотіли із Гітлером торгувати, заробляти і мати все спільне. Тому, коли мені розказують про те, що Трамп скасує санкції проти Росії за однієї умови, коли Америка перестане бути великою і коли президент Трамп не захищатиме національні інтереси Америки. Давайте конкретніше об этом поговоримо позже, тому що ну, ця тема дійсно серйозна і слід це, що говорить Ляшко, внимание. Це серйозно. Америка будет вновь великой, мы восстановим величие, славу, богатство, вернем нашей стране мечты. Немного напоминает предвыборную речь, но с другой стороны, первые слова, они такие должны быть, та более вдохновляющие. Та все правильно сказано. Отак український президент має казати. Україна є великою державою. Ми повернемо велич України, ми зробимо її багатою. Ми не будемо ходити ні в кого нічого просити, ми не будемо принижуватися. Ми будемо сильними, і нас буде поважати весь світ. Розумієте, професор Преображенський писав, булгаковський герой, розруха не в клозетах, а в головах. От якщо оцей комплекс меншовартості, то біжать на випередки та на ту інаугурацію Трампа, при всій повазі до цього дійства, але це чужа ярмарка марнославства. І завтра на молитовному сніданку, на тому молитовному сніданку будуть молитися за велич Америки, за велич України і українців. Тому що американцям свою роботу робити, а нам, українцям, свою. Ні, так, Олег Ильич, якщо б дійсно поїхати, знаєте, щоб ну, хоч якісь контакти не за що наладити, а нащупати хоча б, а зробити селфі на фоні там, значить, Трампа, який далеко-далеко і десь там едва проглядається, це друге діло. Не смішіть мене, ну, під час інаугурації... Так я ж вас не смішу, так колеги по парламенту вас смішать, ні, це не мене, це вони народ смішать. Під час інаугурації нащупати якісь контакти, знаєте, що таке політика?
політика. Це тонше, ніж комар пісяє. Там немає чого нащупати. Це довготривала робота, яка дуже ґрунтовна. Розумієте? А коли поїхати, заплатити бабки, щоб заради власного его, заради задоволення, віддайте нужденним ці гроші. Віддайте на армію, віддайте тим, хто їх потребує. Треба до людей, до українців їхати. Трамп куди їхав? Беріть приклад з Трампа. Крутой перець. Їхав до народу. Їхав до людей. Їхав до американців. Я роблю так само. Я замість інаугурації Трампа у понеділок їду в Ромни Сумської області із МЧСниками зустрічатися, подякувати їм за те, що щодня ризикують своїм життям, рятуючи здоров'я українців, життя українців, майно українців. В той же понеділок я їду на Ладанський завод поштехніки, де хочу подякувати робітникам і розказати, що я для них зроблю, щоб вони мали роботу, щоб вони мали зарплату. Он бачите, що Трамп каже? Купуй американське, роби для Америки. Я кажу те саме, купувати українське, робочі місця давати українцям. Коли нинішня влада хоче скасувати мораторій на вивезення лісу кругляку необроблено, щоб давати робочі місця німцям, австрійцям, полякам, я кажу, що це злочин проти українців, що робочі місця треба давати українцям і вивозять з України не ліс кругляк, а хай європейці завозять нове, високотехнологічне, сучасне обладнання, ставлять тут в Україні і дають робочі місця. Коли минулого року з України не вивезли 2 мільйони тонн металолому, у цей час наші металурги в Запоріжжі, в Маріуполі, в Дніпрі були без роботи. У кожного з них мінімум по двоє дітей, жінка, яка чекає додому чоловіка із грошима, інакше вона його бачити не хоче у переважній більшості випадків. Бо любов – це хорошо, а коли є до любові гроші – це ще краще. І тому ми разом із моїми колегами Віктором Галасюком, він, до речі, зараз хворий на грип, якщо він дивиться наш ефір, я хочу Віктору побажати. Це майбутній прем'єр-міністр при президенті Ляшку Віктор Галасюк. Тому я хочу побажати йому здоров'я і одужання. Так от разом із Віктором Галасюком, з іншими моїми колегами, ми втричі підняли імпортне мито на вивіз металолому. Ми обмежили вивіз металолому з України, тому що з України треба вивозити не зерно, не металолом, не необроблений ліс, а з України треба вивозити метал, який оброблений на наших металургійних підприємствах із високою доданою вартістю. З України треба вивозити не зерно, а хліб, а продукти макарони, продукти харчування. З України треба вивозити меблі, торгувати по всьому світу. От тоді буде стабільна гривня, а тоді Україна буде великою, потужньою, коли українець матиме роботу, зарплату. Тому коли ви наїжджаєте на Трампа, не трогайте Трампа, нормальний мужик. Він захищає інтереси Америки, а моя справа захищати інтереси України. І я переконаний, що ми із Дональдом знайдемо швиденько спільну мову, бо у нас спільне бачення, а не лише однаковий колір галстука. От у мене взагалі ні сумнівів, навіть, що ви друг друга поймете нормально. Ні, ну тому що, дійсно, слушайте, чоловік конкретний, конкретні тезиси були озвучені, але на самом деле, просто зараз, слышиш, Вася, зараз Олег Валерійович зробив подарок прем'єру діючому в день рождения, назвав ім'я, значить, уже следующего прем'єра. Ну, це так, ладно, Владимир Борисович, да. Сьогодні день рождения. День рождения, знаєте, да. Так ви поздравили зараз уже його, я сьогодні привітав по телефону, подзвонив пану Гройсману. Я, до речі, вважаю, що це цивілізована політика. Подивіться, як президент Обама передає владу президенту Трампу. От я вважаю, це неправильна політика, коли нова влада доганяє попередню владу. За умови, звісно, якщо вона не вчиняла корупційні дії. Має бути цивілізована передача влади. Гройсман мій політичний опонент. Він голова уряду, я лідер опозиції. Але я подзвонив, привітав його. Я йому сказав, я повторю, що йому сказав сьогодні по телефону. До речі, він був у колі сім'ї. Я йому сказав: Володя, тобі 38. У тебе попереду все життя. Якщо тобі немає куди їхати з України, якщо Україна для тебе рідна земля, тобі Господь дав можливості в такому юному віці стати прем'єр-міністром. Зроби що-небудь для України. Бо усе в тебе є в житті. В тебе є місія. Став прем'єром, зроби. Я стану президентом, я буду робити для країни. Люди, коли нас обирають, Порошенка, Ляшка, Гройсмана чи ще когось, вони обирають не для того, щоб ми між собою собачились. Їм байдуже, ти при владі чи в опозиції. Люди хочуть, щоб у них була робота, зарплата. Пенсіонери хочуть достойно жити, щоб у них були можливості полікуватися, щоб у них були можливості не жити, як собаки в холодній буці, а опалювати нормально комунальні ці тарифи, щоб онуків радісних, щасливих бачити.
От що хочуть люди. Людям треба просте людське щастя, сімейний затишок, достаток, невеликі якісь гроші. Вони ж не кажуть, дайте нам по мільярду. Вони ж не кажуть, ми хочемо, як ота баба в розбиту корита царицею морською. Люди хочуть небагато, жити достойно в своїй рідній країні. І завдання того, кого обирають люди, забезпечить ці умови. Каждый хочет счастья. Это объединяет и Ляшко, и Голованова, и Трампа. Всех нас. Все мы хотим счастья, правда? Нет, я хочу большого счастья. Ну, Олег Валерьевич, это... Кто бы сомневался. Ну, мы поговорим о большом-большом счастье, американском, да, Вася? Да, точно. Я все-таки пропоную, давайте мы про великое украинское счастье говорим. Мы в контексте. Мы в контексте. От бачите, друзі, вибачте, Голованов, ви кажете, Вася, я не можу до нього так звернутися в ефірі. Пане Голованов, от коли ви говорите про велике американське щастя, ми вже зразу з вами тут демонструємо комплекс меншовартості. Американці не говорять про велике українське щастя. Вони говорять про себе, про свої проблеми, а ми повинні говорити так, про свої проблеми Україну об'єктом? І про наше щастя. Хто зробив Україну об'єктом мирової політики? Це ж не ми, точно. Об'єктом усі ті, хто на переговорах демонструють комплекс меншовартості, гнучки спини, хочуть усім сподобатися, замість того, щоб жорстко відстоювати національні інтереси України на будь-яких переговорах. Якби я сьогодні був на місці президента Порошенка, якби люди не зробили такої помилки, обравши Порошенка 2 роки тому, то я б всім нашим партнерам сказав, дорогі друзі, меморандум ви підписували? Підписували. Ви виконувати його збираєтесь? Якщо ні, Україна виходить із договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Дорогі партнери, ви Греції, нашим друзям, грекам, 9-мільйонній країні, ви за 2 роки скільки допомоги фінансової надали? Майже $500 мільйона. А нам скільки? $1 мільярд. І за $1 мільярд ви хочете, щоб я до 70 років підняв пенсійний вік, продав землю, продав душу і продав українську пісню. Вибачте, я вам цього не зроблю. Тому що в мене є 45-мільйонна нація, яку я маю захищати. Не ваші інтереси, а інтереси тих людей, які за мене голосували. Тому коли ви поважаєте Україну, коли ви підтримуєте українців в їхній боротьбі, дайте нам фінансову допомогу, дайте нам військову допомогу, підтримайте нас проти агресії. Оце буде ваша конкретна допомога, а не всі ваші обурення і занепокоєння, які, як зайцю, стоп-сигнал. Ви знаєте, для того, щоб так з нами общалися, для цього наші decision-мейкери українські, я даже не сказати, то, ну, не то, что сказать, то, что говорить они умеют, а должны мыслить вот так, как мы сейчас вам скажем, вот опять-таки, America first, да, вот Америка прежде всего, так Дональд Трамп заявил, и заявил он о том, что все стратегические решения новой администрации Белого дома будет принимать только с учетом интересов собственных граждан. From this day forward, від сьогодні і надалі буде нова стратегія управління країною. Від сьогодні і надалі інтереси Америки понад усе. Сполучені Штати в першу чергу. Кожне рішення щодо торгівлі, податків, закордонних справ буде прийматися на користь американських робітників та американських родин. Абсолютно. Прямо зараз к нашому ефіру. Абсолютно, да, правильна позиція. Я так само наполягаю. Коли нам розказують про те, що, наприклад, вивезення з України необробленого лісу протирічить угодам міжнародним, які уклала Україна, то я кажу, а для чого нам такі угоди? Для чого нам міжнародні угоди, які в українців забирають роботу і зарплату? Значить, всі ці угоди мають бути розірвані. Угоди міжнародні треба підписувати лише за умови, якщо вони дають можливість нам заробляти, якщо вони захищають національні інтереси України, і якщо вони не грабують українців. А якщо я, відповідно до угоди з Євросоюзом, маю вивезти необроблений ліс, забравши в українців роботу, забравши можливість моїм українцям годувати своїх дітей, до чорта такі угоди, розірвати в одну хвилину. Трамп, як президент Сполучених Штатів, захищатиме виключно інтереси Сполучених Штатів. В інтересах Сполучених Штатів незалежна сильна Україна. Ніхто Україну не розміняє, якщо ми самі її не розміняємо і не здамо. Ні Трамп, ні Обама, ні Меркель, ніхто інший не буде захищати Україну, якщо ми самі її не будемо захищати. Коли весь світ побачить, що ми боремося, що ми стоїмо, що на відміну від Чехословакії, яку розміняли Великобританія і Гітлер, і захопили маленьку Чехословакію, і та здалася, українці не Чехословакії, українці не здаються. Навіть якщо нас весь світ здасть, ми будемо боротися. Але я переконаний, що цього не станеться, тому що в інтересах Америки сильна, незалежна Україна.
Крапка. Тим більше подивіться, самі росіяни вже чуманіють від того, що переміг Трамп. Тому що насправді Трамп – це не Обама. Республіканці завжди критикували Обаму і його адміністрацію за ялову позицію, за неадекватну позицію відносно відбиття реагування на російську агресію в Україні. Кульгава качка. Абсолютно правильно. Республіканці, вони набагато жорсткіші. Трамп – це республіканський представник, хоча він не питомо їхній, хоча він, як кажуть, туди інтегрувався, але всі навколо нього і більшість в Сенаті і Конгресі – це республіканська, яка завжди підтримувала Україну. Тому я не бачу жодних проблем у тому, у майбутній підтримці Сполучених Штатів. Але я ще раз хочу сказати українцям, коли ми говоримо про санкції, антиросійські, це все другорядні речі. Найважливіша річ – це те, що ми робитимемо тут, всередині країни. Як ми ставатимемо сильними, як ми себе поважатимемо, як ми будемо себе подавати всьому світу. А все інше – то другорядне. Бо жодні санкції нам не допоможуть, якщо ми будемо слабкі. Якщо ми не будемо відновлювати економічне зростання в країні. Якщо ми не використаємо ці санкції як один із інструментів для розвитку національної економіки і виробництва. У тому числі співпраця з міжнародними організаціями. Але не по тому шляху, по якому пропонує уряд. Продати землю, підняти пенсійний вік, підняти тарифи і цілий ряд інших абсолютно драконівських і невиправданих рішень. Тому що ми просимо мільярд доларів кредиту в Міжнародному валютному фонді, а у нас на митниці мінімум 3 мільярди доларів можна додатково набрати в рік, якщо перекрити контрабандні джерела. Ми просимо якийсь там копійчаний кредит в Міжнародному валютному фонді, замість того, щоб самим, радикально змінивши монетарну політику Національного банку, дати дешеві кредити національному виробнику, який буде створювати додану вартість, замість того, щоб впроваджувати масштабні інфраструктурні проекти, які задіють, як ви порівнюєте все з Америкою, я вам наведу порівняння з Америкою. Велика депресія, коли президент Рузвельт долав цю велику депресію за рахунок масштабних інфраструктурних проєктів, будівництво доріг, будівництво житла, будівництво гідроелектростанції і так далі. Чому ми цього не робимо? Чому у нас уряд і президент во главу угла ставлять приватизація, дерибан, дерегуляція. Дерегуляція для бізнесу і розкажуть допомога бізнесу. Да, дерегуляція для бізнесу – це 5% те, що йому потрібно. Головне, що треба бізнесу – це щоб в людей були гроші. Тому ми наполягаємо радикально піднімати доходи українців. Бо коли в людей нема грошей, він не піде в магазин, не купить товар. Якщо він не купить товар, бізнес не буде працювати на склад. Якщо Гонтарева, борючись з інфляцією, вилучатиме кошти з економіки, позбавлятиме можливість бізнес брати дешеві кредитні ресурси, у нас не буде економіки. Якщо Укрзалізниця вп'яте за останні 2 роки підніматиме тарифи, знову на 25% на вантажні залізничні перевезення, що таке підвищення тарифів? Це збільшення собівартості української продукції. А якщо сюди додати до підвищення тарифів на залізничні перевезення, підвищення вартості електроенергії, відсутність можливості для наших виробників брати довгі дешеві кредити, оце все вкупі призводить до того, що ми стаємо неконкурентоспроможними на зовнішніх ринках. Яким чином ми можемо утримувати нашу валюту, якщо ми не продаємо товар за кордон? Якщо у нас у структурі експорту 90% це сировина, яка залежить від цін в Китаї і так далі. Тому ми повинні не сировину продавати, а ми повинні продукцію продавати. А для того, щоб продавати продукцію, держава, уряд, президент і компрадорська парламентська більшість повинні створювати умови для розвитку національного виробництва. Бо від цього виграють усі. У першу чергу українці, які мають можливість працювати, заробляти і годувати свою сім'ю. Коли Трамп говорить про те, що Америка буде великою, Америка буде великою за однієї умови. Коли американці матимуть роботу достойну, достойну зарплату. Так само Україна буде великою, коли українці матимуть роботу і зарплату. На жаль, політика, яку проводить нинішня влада, це політика протилежна. Це політика перетворення України на сировинну колонію, на бананову республіку. Тому що вони розказують, що від нас вимагають
допомагають європейці. Я з великою повагою ставлюсь до європейців. Але українці не менші європейці, ніж ті європейці, що сидять в Брюсселі. І не треба нас тримати за папуасів. І ставити нам умови, коли мій земляк чернігівський, Міклухо Маклай, у папуасі вимінював золото на дзеркальця. Так от не треба в нас вимінювати нашу землю, наш ліс, наш пенсійний вік на кредити, які ми завтра не зможемо чим повернути. Тому що наші онуки і правнуки не зможуть повернути ці кредити. Тому щоб Україна стала великою, треба радикально міняти економічну політику, монетарну політику, приводити до влади тих людей, які знають, що треба для нашої країни. Користуючись нагодою, що представник нашого братнього грузинського народу, я хочу вибачитися перед нашими братами-грузинами за те, що коли в 2008 році російський агресор напав на Грузію, українська влада, тодішній прем'єр-міністр Тимошенко, заблокували надання будь-якої допомоги Грузії, військової в першу чергу. Заблокували навіть прийняття рішення в парламенті українському про засудження російської агресії. Я був один із 6 депутатів Верховної Ради, який голосував за рішення українського парламенту про засудження російської агресії проти Грузії. Я категорично засуджую те, що в той час, коли російські війська вбивали грузинських чоловіків, дітей, жінок, наші керівники, зокрема Тимошенко, хіхікала з Путіним і ділили газ там по $500 і так далі. Я вважаю, що світ допустив стратегічну помилку, коли в 2008 році, після того, як Путін напав на Грузію, не об'єднався широким міжнародним фронтом проти російської агресії в Грузії. Бо якби ми тоді підняли на вуха весь світ, якби тоді проти Грузії були, проти Росії були запроваджені санкції за агресію проти Грузії, я переконаний, не було б ні окупації Криму, ні агресії на Донбасі. Тому що ми б обламали зуби агресору в Грузії. Була допущена стратегічна помилка. Путін побачив, що йому вдалося силою міняти кордони, що світ на це прореагував мляво, він пішов на Україну. Коли американська адміністрація Обами мляво реагувала на захоплення Криму, Путін пішов далі в Сирію. Це ще раз кажу, що політика умиротворення агресора приводить лише до розпалювання цієї. Тому ми повинні зробити висновки з помилок, які були допущені під час російської агресії проти Грузії, і допомагати не лише долати агресію в Україні, а піднімати весь світ і вимагати від світу запровадження санкцій проти російської агресії в Грузії, для того, щоб відновити територіальну цілісність нашої братньої грузинської держави. Що таке рейтинги? Я, як політик, з отакенною, як носорога шкірою, з отакенним досвідом, я вам скажу, що рейтинг все це, маятник. Коли людина, яка претендує бути державним діячом, керується рейтингами, коли він вранці встає, замість того, щоб дивитися, скільки робочих місць створив, скільки людей отримали роботи, зарплати, він дивиться на власні рейтинги, це політичний пігмей. Тому що його цікавлять лише власні рейтинги. Державний діяч, людина, яка дбає про країну, про людей, повинен дивитися не на власні рейтинги, а повинен дивитися, що він робить для країни. Тому сьогодні один рейтинг, завтра інший рейтинг, це маятники. Сьогодні в мене один рейтинг. Завтра ви згадаєте, Ляшко в історію країни війде як найуспішніший президент. Чому? Тому що я знаю, як живуть прості люди. Тому що я сам вийшов дитдому з інтернату. На відміну всіх цих мажорів і олігархів, які з золотою ложкою в роті народились і червону ікру і красну жруть ложками, отакенними ложками, коли народ не доїдає. Тому треба звертати увагу не на рейтинги, а робити свою справу. Не, ну подождите, а то, що делают політики, отражається на рейтингах, или ви кореляцію вообще не видите? Треба робити то, що тобі підказує. От ви знаєте, в мене бувають інколи ситуації. Мені серце підказує робити одне, а розум підказує робити інше. Розум, коли ти думаєш розумом і приймаєш рішення розумом, значить це вже ти рахуєш на калькуляторі. Що тобі вигідно, що тобі невигідно. А коли ти приймаєш рішення серцем, значить це тобі підказує Господь Бог. Тому коли мені розум каже одне, а серце говорить інше, я роблю, як підказує серце. І до лампочки мені рейтинги. Мені розказували, що моє голосування за бюджет вплине на мої рейтинги. Да, вплинуло. Минулого року знизилось на 3% мій рейтинг. Та хай він знизиться хоч до плінтуса. Але завдяки моєму голосуванню солдати отримали мінімум 12 тисяч гривень щомісяця зарплати. Як я можу не голосувати за фінансування армії? Як я можу залишити моїх солдат, які ризикуючи своїм життям щодня на фронті захищають країну? Як я їх можу залишити без озброєння, без техніки, без обмундирування? Я до вас приїхав із земля
братства Чернігівського, де щороку збирається. Із моєї рідної Чернігівщини на сході загинуло 170 моїх земляків. Як я можу зробити, щоб не підтримувати їх всі сім'ї? Чи інвалідів, солдат, які без рук, без ніг? Як я можу не дати їм гроші на те, щоб протези ставити, на те, щоб в них житло було, на те, щоб їхні сім'ї мали державну підтримку і увагу? Тому коли злодійський блок і московська зозуля Тимошенко під будь-якими приводами не голосують за фінансування армії, тому що вони виконують завдання Путіна. Тому що не фінансування армії – це ослаблення обороноздатності країни. Це означає залишити країну на призволяще. Тому я приймаю рішення, не керуючись своїми рейтингами, а керуючись інтересами країни. І найголовніше, давайте згадаємо 2017 рік, рівно 100 років тому революція більшовицька, в результаті якої розпалася Російська імперія і Україна здобула незалежність. Скільки українська держава мала незалежність? 2-3 роки. Чому? Тому що тодішні Скоропадські, Петлюри, Болбочани, Вінниченки, це як зараз, Порошенко, Ляшко, Тимошенко і всі інші, вони замість того, щоб об'єднати зусилля, захищати державу, перемогли не більшовики, програла Україна, тому що внутрішні лідери бачили один одного героями і гетьманами. Тому я вважаю, що сьогодні в умовах російської агресії я, як лідер радикальної партії, як майбутній президент України, я маю дбати не за власні рейтинги, а за країну і за кожного українця. Відновити мир в Україні, відновити територіальну цілісність, зберегти життя людей, дати їм роботу і зарплату. Оце моя програма сьогодні, завтра і до кінця життя. Говорите о том, что там Вінниченко не мог з Грушевським і Петлюра друг з другом помириться, а теперь вы говорите Тимошенко, Ляшко и так далее тоже не могут найти общий язык, при этом называя московской зазулей, я думаю, вряд ли можно общий язык найти с человеком. Тем более, что из коалиции вы выходили первыми. Так, мы вышли с коалиции после того, коли президент Порошенко на догоду Путіну і під тиском Меркель і Оланда намагався протягнути в парламенті зміни до Конституції про надання особливого статусу для Донбасу. Ми вважаємо, що ця реалізація кремлівського плану призведе фактично до знищення країни. Мене дивує, наскільки люди, які сьогодні керують країною, наскільки вони недалекі. Я сьогодні чую повідомлення із парламентської трибуни. Вітаємо вас із тим, що Крим отримав автономний статус. Вони ж дауни, вибачте мене, урядові, наголошую, а то знову скажу, що дітей даунів ображаю. Я дуже люблю дітей даунів, але коли нами керують країною люди, які не знають історії, 20 січня 1991 року в Криму відбувся референдум, в результаті якого Кримська область України стала автономною республікою Крим. І сьогодні нам кажуть, що це свято. Яке це свято? Я вважаю, що це величезна помилка була, коли Криму дали автономію, коли пішли на поводу московського керівництва. Я вважаю, величезна помилка була, коли в Криму залишили Чорноморський флот, який потім виконав функції троянського коня під час захоплення в 2014 році. І тому це не свято. Свято буде тоді, коли в Україні буде відновлено мир, територіальну цілісність нашої рідної країни. Свято буде тоді, коли кожен українець матиме роботу, зарплату і з впевненістю дивитиметься в завтрашній день. В Америці теж далеко до праздника, в Соединенных Штатах, да, не у всіх праздник сьогодні, як видите, з потасовками і протестами. Поки Дональд Трамп готувався к інаугурації, його противники організовували акції протесту в Вашингтоні і нескольких других городах Соединенных Штатов. Як сообщает інформагентство Reuters, количество недовольних избранням 45-го президента США уже установило рекорд за несколько последних десятилетий. В общем, федеральные власти выдали разрешение на проведение около 30 протестных акций. В Вашингтоне не обошлось без столкновений с полицией. В столице штатов сегодня установили километры баррикад и ограждений. Я хочу сказати, що Америка демократична країна, і кожна людина має протестувати. В Америці, як ви бачите, людей не вбивають. А давайте згадаємо Грузію, коли люди вийшли в Грузії проти фальсифікації виборів Саакашвілі. Там убили 9 демонстрантів. І сьогодні цей грузинський Янукович нам вішає в Україні лапшу на вуха. Незаконно отримав українське громадянство. Порошенко своєму куму Саакашвілі незаконно надав громадянство. І сьогодні він нам вішає лапшу. Хай вернеться в Грузію і відповість за 9 убитих демонстрантів, які вийшли на антисаакашвілівську демонстрацію і їх убили за це. Хай
так, як в Україні вбивали, коли люди на Майдан виходили. Ми живемо в демократичній країні. Кожен має право вийти на демонстрацію і висловити свій протест. Ну, понятно. А ми поки, ми ж не судді здесь, да? І, а для чого нам бути суддями? І там є свої органи, да, і повинні займатися тим, щоб люди були привичені до відповідальності. Як і наші українські повинні органи займатися тим, щоб були наші українські вредителі, враги народу і так далі, да, привичені до відповідальності. Це ви до чого говорите? Ну, слушайте, у нас що мало ви такі? Хочете виправдатися Саакашвілі? Я вам говорю... Хочете... Так, подождите, не надо мене зараз обвиняти ні в тому, що я нікому, давайте, я нікому не адвокат і нікому не прокурор. Є... Я журналіст, все, є пардон. Встановлений факт. Під час демонстрації антипрезидентських у Грузії загинуло 9 людей. За цим фактом Саакашвілі переслідують у Грузії. Саакашвілі незаконно надали українське громадянство. Президент Порошенко не мав права. Закон про громадянство України прямо це забороняє. І Порошенко мав би, за прикладом молдовського президента, який позбавив громадянства колишнього президента Румунії, президент Порошенко мав би так само забрати громадянство у Саакашвілі, яке незаконно надали. Порошенко мав би надати громадянство іноземним добровольцям, які зі зброєю у руках захищають українську державу на фронті. Їм, сотням людей, громадянам Росії, інших країн, які не можуть повернутися додому, бо вони захищають територіальну цілісність України, їм Порошенко громадянство не дає. А своєму корішу Саакашвілі громадянство надав. А тепер, коли вони не можуть владу поділити, вони, бачите, великі вороги. Українське громадянство – це повинна бути найбільша цінність. Кожен у світі має мріяти отримати паспорт громадянина України. Кожен, хто отримує паспорт громадянина України, повинен гордитися цим до кінця життя і цю гордість за український прапор, за український паспорт, за українську землю, за українське слово передати своїм дітям і онукам. От тоді Україна буде велика. А коли ми будемо українське громадянство роздавати кожному бомжу, коли ми будемо вважати себе меншовартісними, коли ми на полусогнутим будемо бігти то туди, то сюди, аби тільки нас десь прийняли, ми ніколи не будемо великими, ми ніколи не будемо сильними і ніхто в світі нас не буде поважати. Так може стоїть відказатися тоді від світової підтримки в цілому, зараз від фінансової, політичної? В жодному випадку. Коли ми говоримо про те, що Україна має бути сильною, це не значить, що ми повинні сваритися з міжнародними партнерами. Навпаки, коли ми будемо сильними, це буде вигідно всім. Тому що зручно мати справу з рівними собі. Зручно мати... Сьогодні ми слабкі, на жаль. Ми слабкі, в першу чергу, через ганебну політику, яку проводить нинішня влада. Це політика меншовартості, це політика приниження України, це політика прогинання спини, і політика всім сподобається. Треба подобатися не всім, треба подобатися українцям, своїм людям, які тебе висвятили на президентську посаду, які тебе обрали в депутати. От українцям треба подобатися. А українцям можна сподобатися за однієї умови. Коли ти людям зробиш хоч трохи, як співав Марк Бернес, «Первим ділом самоліти, а дівушки потом». От спочатку народу, а потом гребіть собі, паразити. Но, да. Мне кажется, понравится всем, хотел как раз Янукович, который то с Россией, то, значит, в Европу, а в итоге ассоциацию мы так и не подписали, и помним, да, во что, какие протесты были. И Кучма с многовекторностью, мы всегда всем хотели нравиться. В чем их помилка? Кожен из них працював на когось. Той на Москву бігав, орієнтувався, той на Брюссель, той на Вашингтон. Не туди бігати треба. До народу нашого треба йти, в села, на заводи. На поля до українців, від них брати підтримку, від них брати допомогу, від них брати опертя. І от коли в тебе буде всередині країни підтримка, коли тебе українці будуть носити на руках, коли в тебе буде віра українців, довіра, тоді ти будеш сильний на будь-яких міжнародних переговорах. Жодні переговори, ти будеш там лузером, коли вони бачитимуть, що в тебе нульовий рейтинг підтримки, що в тебе немає сильної армії, що 5 мільйонів працездатних громадян з 20 мільйонів українців поза кордонах, горшки за європейцями вивозять, що нам можуть диктувати умови, куди нам ліс вивезти, кому нам землю продати, коли нам пенсійний вік підняти, а хрена вам, а не підвищення пенсійного віку і нашої землі. Все, що я можу їм дати, це наші меблі, нашу продукцію, нашу додану вартість, а українцям робочі місця і зарплату. Олег Валерьевич, вот по поводу нравится, знаете, да, по Достоевскому там это, говорит, надевает, значит, надевает свой парик, парик это, наверное, не очень в контексте инаугурации, да, что
тут столько шуток было по поводу прически. Ну, вот, надевает свой парик, берет коробку конфет, букет, белый жилет и ездит своей невесте Глафире Петровне нравится каждый вечер. Вот работа такая, ездить нравится, понимаете? Так вот, Украина, когда мы перестанем ездить нравится, у нас буквально 30 секунд, вот как реально, как быстро это сделать? Чтобы мы перестали ездить нравится, а чтобы вот нравились просто такими, как мы есть. Коли ми почнемо себе поважати. Знаєте, нравиться можна і без парика, і в парику, і без букета, і з букетом. Який ти є? Не треба ніким прикидатися. Якщо ти лисий, якщо ти фантомас, нащо тобі парик натягувати? Якщо ти не має грошей на букет квітів, та приїдь без квітів, просто поцілуй ту дівчину і скажи, я тебе люблю, кохана. Ти сама краща. У мене немає, як у Кіси Вороб'янінова, в нього навіть на соляний огірок не було грошей. Ну нічого страшного, сьогодні нема, завтра буде. Це життя, це качелі. Сьогодні біла полоса, завтра червона полоса. Але в житті немає безвихідних ситуацій. Ти завжди повинен дивитися з упевненістю, з оптимізмом. Ти завжди повинен у душі і в серці розуміти, що все життя залежить від тебе. Якщо ти будеш думати, що все погано і що без букета ти не знайдеш дівчини, ти ніколи в житті її не знайдеш. Тому що дівчина твоя повинна любити не за букети, не за бабки, а за те, що ти є такий, як ти є. Ну, от українців і Україну весь світ повинен поважати за те, що ми є. І не треба прикидатися ніким. Ми бачимо, що Трамп якраз таки, знаєте, не ставив цілі «нравиться», поэтому, конечно, вот эти акции протеста, видим, что многим он так и не понравился. Мы напоминаем, что в прямом эфире продолжаем следить за происходящим в Соединенных Штатах, в Вашингтоне, в частности, за протестами в Соединенных Штатах. И, конечно, мы благодарим нашего гостя, Олег Ляшко, лидер радикальной партии. Как вам подано на вечерю, нормально? Насытили, спасибо, насытили. Да, оптимизмом зрителей. Я хочу подякувати нашим глядачам і сказати, слухайте, хлопці, дівчата, чоловіки, жінки, вірте в себе, вірте в Господа Бога і вірте в рідну країну. І все буде нормально. Слава Україні! Героям слава! Глава радикальної партії Верховної Ради, фракції Верховної Ради Олег Ляшко. Олег Ларіч, спасибо і до встречі. Спасибо. Новості продовжать вечірній прайм, а сразу после.